І знову з вами ваша улюблена рубрика «Що почитати». Сьогодні порекомендуємо книгу для дорослої аудиторії під назвою «Ключові клапани». Презентувати книжку буде сам автор Павло Коробчук. Доброго дня! Вітаю! Розкажіть, будь ласка, про цю книжку. Книжка «Ключові клапани» – це мій другий роман. Я писав його в минулому році приблизно півроку. Ідея виникла влітку на пляжі на березі річки Дніпро. Я сидів і зрозумів, що скоро буде фактично 30-ліття незалежності України, і пора вже трошки підсумовувати здобутки або нездобутки українців і цієї історії нашої. І я вирішив скомпонувати в одній книжці так комплексно всі ці майже 30 років української незалежності через призму життя головних героїв, тобто це підлітків, дітей на початку книжки, які дорослішають разом з країною. Події ключові української історії охоплюють їх, вони поглинаються цими головними подіями, тобто це там і Помаранчева революція, і Революція Гідності, і зараз війна, і перший день незалежності, тобто події взагалі починаються в книжці з першого дня незалежності української. Ось. І книжка охоплює весь цей період, тобто людині не обов'язково десь там гортати сотні тисяч архівів різних, можна прочитати «Ключові клапани», щоб охопити нашу історію новітню. Але я просто думав, сидячи на пляжі, що фактично немає такого підсумкового чогось в українській культурі. Принаймні, я пригадати не зміг. І вирішив саме, чому я це не можу зробити. Я так написав таку книжку. Павло, як же пов'язана література і музика у вашому творі? Так, це дуже важливий елемент саме в цій книжці, тому що тут кожен з чотирьох головних героїв грає на музичному інструменті, який, в принципі, трошки характеризує вже цього героя. Тобто там головна героїня – це дівчина, яка грає на скрипці. І вже це свідчить дещо про її характер. Один з героїв грає на валторні, такому гучному духовому інструменті. Це теж свідчить про його риси характеру. Один барабанщик і один гітарист, так би мовити, трошки романтичніший літературний герой з цих чотирьох. Тобто тут важлива дуже роль, і на обкладинці ми бачимо валторна, це з перших сторінок стає зрозуміло, що це не просто там труба, а це валторна. І в залежності від того, як змінювати клапани на музичному інструменті валторна, так і буде звучати музика, такі будуть ноти. Тож, підсумовуючи ось цей період від незалежності України до сьогодення, до яких висновків ви прийшли? Висновків тут кілька. Один з них – це те, що не варто, напевно, ображатися на тих людей, на яких ми не знаємо, чи є за них точно за що ображатися. Не варто їх звинувачувати в якихось речах, про які ми не знаємо точно, чи варто звинувачувати. Тобто треба бути добрішим до людей, треба тягнутися до них більше і зближатися з ними. Тому що головні герої проходять через оці перипетії життєві, і вони один з одним сваряться, десь розходяться їхні шляхи, але зрештою вони сходяться, щоб зрозуміти, що насправді треба бути цілісними і дружніми. Павло, зараз у вас тур містами України. Які міста входять до туру і чому, власне, вирішили до цього туру? Найближчим часом, найближчий тиждень-два в мене будуть зустрічі з читачами в різних містах України. Це Дніпро, Харків, Вінниця, Київ, Івано-Франківськ, Львів. Згодом буде ще Тернопіль, Луцьк, Рівне, я сподіваюся, ще інші міста, Одеса, можливо. Це поки що в планах остаточних немає, але ось такі міста орієнтовно будуть. І Дніпро – це перше місто, справді для мене це хвилюючий момент, тому що я сам до кінця ще, можливо, не заартикулював певні речі, які відбуваються в цій книжці. І мені було важливо віч-навіч побачитися зі своїм читачем, передати йому те, як я розумію, можливо, книжку. Звісно, в кожного читача буде своє сприйняття, свої рецепції роману «Ключові клапани». Але я хочу зустрітися, щоб краще його відчути і щоб, можливо, надалі мої майбутні твори були ще краще поєднані з моїми читачами.
Я потрішки пишу вірші. В мене є одна казка, така повністю скомпонована, велика казка. Можливо, казка буде наступним твором виданим. Можливо, якийсь і роман ще один напишу. Тобто я відкритий до своїх внутрішніх пропозицій. Павло, у двох словах порекомендуйте читачам, чому варто прочитати вашу другу книжку «Ключові клапани». Книжка робить великий підсумок нашій новітній історії. Книжка, як на мене, добре розкриває психологію особистостей головних героїв цій книжці. Тобто, фактично, це психологічний такий роман, частково, як мені хотілося. Тобто, це, мені здається, допоможе читачам краще розуміти інших людей. Тобто, це книжка, яка підсумовує, як треба розуміти інших людей. Дякуємо за таку змістовну відповідь, тож рекомендуємо вам долучатись до читачів цього роману. А ми вас не можемо відпустити без автографу. І, Павло, попросимо. Дякуємо дуже. Тож «Ключові клапани» Павло Коробчук рекомендуємо почитати.